осіннє диво. Ой, чарівниця осінь, справжнє диво. І де знайти найкращі ті слова, щоб передати, як довкіл красиво, аж казка мружиться від сонця, як жива. А вітер зашумить верхів'ї дуба, враз шумові оркестри зазвучать, і звуки, і краса серденьку люба в душі озветься справжня благодать. І дощові калюжі, мов озерця, бо неба синь відбилася у них, краса торкнула ніжні струни серця, і полилась мелодія від них, немов на струнах бабиного літа, на срібних, що срібним павутиннячком летить. Чарівна осінь сонечком зігріта, це дивовижна, неповторна мить.